У Держдепі США не бачать проблеми у непроведенні виборів в Україні під час війни. У Державному департаменті США висловилися щодо президентських виборів під час війни. Там погодилися із президентом України Володимиром Зеленським, що це питання зараз не на часі, тим паче, що це відповідає українській конституції. Таку заяву зробив представник держдепартаменту США Ведант Пател. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!